Отже, розпаковка. Так. Ай, красота яка, ай, красота. Так, до баку зараз доберемось. Що у нас ось тут є? Це додатковий фланець по комплектації. Комплектую його отаким от фланцем на 6 болтів, AirTag під різьбу. Є кришечка під різьбу з, чуєте, всередині м'ячик є від перекиду, щоб не виливалось. Розвоздушення баку. Так, йде. І трубочка, шланг. Так, і ще є один. Ні, не один. Два запасних болта. Так, добре. Тепер сам бак. Ох, і він великий. Більше тут нічого нема. Так. AirTag. Так, сюди кріплення потрібно перекидати з стокового. Так. Класний пластик. AirTag. Отже, тут основна фішка, чому я його взяв, це через оці переходники. Цей фланець, він підходить під рідну ОМ-кришку. Зараз покажу. Просто беремо ось так, кришечка, і ставимо його ось сюди. Оп. Є. Все. І один ключ підходить до цієї самої кришки і до мотоцикла. Від цього баку не потрібно нічого міняти, нічого шукати, нову кришку якусь шукати і так далі. Наступне, що мені подобається в ньому, це те, що ось тут, ну, понятне діло, вставляється насос від рідного, але тут йде фланець, чи як він не, трубочка для розвоздушення баку, щоб там не утворювався вакуум. Так, от, де трубочка, туди вона йде, от туди йде. І там біля фланця вже йде якраз забір цього повітря. Так, тобто бак дихає собі напряму назовні. Так. Отже, чому я вибрав AirTag, а не Acerbis? Перша причина – це оці фланці, що можна використати оригінальну кришку. Другий момент – це, як я вже казав, розвоздушення баку, щоб бак дихав без всяких допрацювань, оцих трубочок зверху, мені це не подобається. Наступна причина – він більш компонований, мені здається, допрацьований, ніж Acerbis. Тобто, якщо його поставити, він буде вужчий в цій частині, ніж Acerbis. Він більший ось тут, так, але він вужчий, тобто колінами його тримати зручніше, ніж Acerbis-ський. По пластику вони плюс-мінус ідентичні. Кажуть, що Acerbis – це
трошки більш такий танковий варіант чи тракторний варіант для більш міцний. Тобто. Плюс для, наскільки я читав, для поплавкової камери, якщо в такому положенні бак знаходиться, так, то так от він має бути. Зрозуміло, що повний бак буде показувати мотоцикл біля 200 км плюс-мінус, а потім вже починає спадати, то тут для поплавка більше місця в нижній точці, ніж в А-сервіса. Ну і плюс дизайн, його мені більше подобається. От. Далі буде установочка. Готово. Насос прикрутив, ці кріплення прикрутив. Опа! Так. Ще залишилось тільки трубочку дати. Отакий. І, в принципі, його мало би хватити. Він довший, ніж той, що був. В принципі, настільки, то довший. Його має хватити. Хоча він так туго заходить, що і хомутика не потрібно. Все, супер. Тепер йдемо до установочки нашої. Це під'єднали. І як тепер? Вставляти наш бак. По духах, в принципі, підходить. Так. Тут все окей, здається. Тут все окей, тут все ніби окей. Ще чуть-чуть запихнути треба далі його. І він сяде. Так. Опа. Так, тут він сів. Тут сів. Ну, в принципі, окей. Так. Що тут притискається? Не сідає добре цей. Не сідає добре. Зараз розберемо, що притискається. Добре. Ні, все окей, буду мати притискати, в принципі. Тому все добре. Якщо це сіло, то все інше і так сяде. Це сідає сюди, все як по маслу лягає. Правильно? Це, якби я не збирався десь далеко їхати, я би цього не робив. Але так як я планую якусь таку грандіозну подорож, можливо, це і буде соло з великими кілометражами, то мені потрібно буде багато пального. А ще враховуючи той факт, що в мене витрата пального десь на літру більша тепер, тому така штука мені дуже-дуже буде потрібна. Все, бак закріплений, супер. Можна залити бензину і завести навіть. Решта все, в принципі,
то саме, нічого нового. От. Як він сідає сюди. Ага, тут вже хоче воно болтичка прикрутитись. Так. А сюди, трошки не достає. От бачите, де і є проблемка. Тут немає цих м'якушок, щоб причепити. Не м'якушок, а ліпучок. Треба перечепити їх, переклеїти. Але ось так от. Може цього взагалі не треба. Ну тут щось придумаємо зараз. Отже, що я і боявся. В принципі, що я боявся, то не справдилось. Я боявся, що не влізуться дуги. Але бак з дугами влазиться. Трошки не так з пластиком. Не так з пластиком, тому що він тут має пази. Оці, от куди він заходить, ось тут. Так? Сюди він заходить. Тут паза немає. Але навіть його можна отак от підтягнути трошки. І він прикрутиться. Що ми і будемо зараз пробувати робити? Отут я не знаю, як далі. Тут він то прикрутиться, а як ось тут взяти і запхнути його, га? Тут є така м'якушечка, в яку він якраз і впирається. А якщо цю м'якушечку забрати, забираємо її. Оп. Ну, нехай буде. Так, приклеїмо щось інше. Так, цю м'якушечку ми забрали. Пробуємо ми тепер посадити цей пластик. О! Тут сідає, тут сідає. Тут він що робить? Заходить чи не заходить? Угу. Ну, не заходить поки. Так, треба тут запхнути спочатку. І тут прикручується. Так. А я вже думав, є проблеми. І дуги є, і зазор є. Я думав, що бак вийде трохи вперед. Тут що? Тут все окей. Нічого ніде не стукає, так? Якщо такого не стукає. І в цю сторону, а в цю сторону це кріплення треба знімати. Тепер теж нічого не мішає. Тестуємо бак. От якось він трошечки ширший і вищий. Але там, де ноги, в принципі, досить зручно. Він далеко так широкий. Аж далі ширший стає. Тут, де ноги, колінами триматися дуже добре, дуже зручно. Їдемо, заправимось, попробуємо, скільки літрів влазить. Я був залив приблизно 4,5 літри. До заправки мені недалеко, метрів 400-500, тому результат має бути з точністю там плюс-мінус 500-800 грам. Якщо на 23 літри, то десь скільки має бути? 18,5 літрів, так? Заправимо до фланця. Думаю, буде досить. Так. 18,2, як я і казав. Трошки порухаємось, воно впало. І до фланця, в принципі, там чуть-чуть. 20 грам, думаю, ролі не грає. Так, і що? Пенс.
викапує. Викапує прямо на вихлопну. Дуже добре. Так, і що? По вазі. Ну, чується, що він трошки... Чується важкий. Ну, чується, дуже чується, що він важчий став. З повним баком. Такий більш неповороткий. І чується, що вага зверху. Ну нічого, це ще діло звички, звичайно. До цього можна звикнути і навчитись, правильно? Ну що, отак от вийшов в мене бак стояти. В принципі, дуже зручно, дуже добре. Але є відчуття по вазі, що він став набагато важчим. Набагато важчим став. Одне, що не подобається в боку поки що цей пластик, він отак от, ти пальцями його дреш, і він вже здирається одразу. Вирішення для цього є наклеєчки, правильно? Наклеєчки. Він не став ширшим дуже. Зовсім не став ширшим. В плані отут де дуги. Тут в мене 2 пальця влазилося вільно, зараз ну на пів сантиметра, на сантиметр, певно, став ширшим. В принципі, я довольний. Я довольний. Гарно. Є ще деякі нюанси, треба зараз переробити їх. Ну, це таке вже. Резерв включився на 320 кілометрів. Так, і що? 88 і 408. Ну, 90, грубо кажучи.